Рей Дуглас Бредбері. Усмішка скорочено. Черга зібралася на міському майдані о п'ятій ранку, коли перегук півнів долинав із далекого вкритого інеєм селища і ніде не світилося. Тоді повсюди над зруйнованими будинками висіли клапті туману. Та ось тепер, о сьомій ранку, він почав зникати з появою перших ознак світанку. Дорогою парами втрьох іще йшли люди, був саме ярмарковий і святковий день. Хлопчина стояв позаду двох чоловіків, котрі голосно розмовляли між собою, і в чистому холодному повітрі звучання їхніх слів було ще й різкішим. Він тупцював на місці і хекав на свої червоні обвітряні руки, позираючи то на засмальцьований з цупкої мішковини одяг балакунів то надовго вервечко чоловіків та жінок попереду. Аго, хлопче, а ти що тут робиш позаранку? почувся чоловічий голос у нього за спиною. Це моє місце, я зайняв ту чергу, відповів хлопець. Ти б краще віддав своє місце комусь тямущому, а сам забирався б геть. Не чіпай, хлопця, втрутився різко, обернувшись один із чоловіків, які стояли попереду. Я пожартував. Чоловік, котрий стояв позаду, поклав руку хлопчині на голову, а той, насупившись, скинув її. Просто подумав якось дивно, дитина вже на ногах із сьомого ранку. Цей хлопець тямить у мистецтві. Зрозумів, сказав захисник, чоловік на прізвище Гріксбі. А як тебе звати, малий? Том. Наш Том не схибить, плюне як слід, чи не так, Томе? Ще й питаєте. У черзі засміялися. Попереду продавали гарячу каву на черблених філіжанках. Поглянувши туди, Том побачив маленьке палакотливе вогнище, і ржавий казанок, де шумувало варево. Це не була справжня кава, і запарили з якихось ягід, зібраних за містом, і продавали по пенні за філіжанку, щоб зігріти шлунок. Та не густо було покупців, бо мало в кого вистачало на це грошей. Том вдивлявся поперед себе, де, запоруйновано вибухом кам'яною стіною, зникав кінець черги. Кажуть, вона усміхається, мовив хлопець. «А то ж усміхається, відповів Гріксбі. Кажуть, вона з фарби і полотна. Так, то мені здається, що вона не справжня. Та справжня. Я чув колись давно на дошці була намальована. Кажуть, їй 400 років. Якщо не більше, ніхто не знає, напевне, який тепер рік. Дві тисячі перший, правильно, хлопче, так тільки кажуть брехня, може, вже трьохтисячний чи п'ятитисячний, хто знає. Довгенько тривала уся ця колотнеча, а нам дісталися самі кісточки та ратички. Поволі просуваючись, вони човгали холодною бруківкою. Коли вже і ми її побачимо, непокоївся Том. Ще кілька хвилин, не більше. Її відгородили, напнувши оксамитову стрічку на чотири мідних кілочки за всіма правилами, щоб люди не підходили надто близько. І запам'ятай, Томе, жодного каміння у неї заборонили жбурляти камінням. Гаразд, сер, сонце піднімалося на небосхилі дедалі вище, несучи тепло, яке змусило чоловіків поскидати страхітливу одіж та брудні капелюхи. Чому всі ми стоїмо в черзі? роздумуючи, запитав Том, чому всі мусять плювати. Гріксбі і не глянув на нього. Він дивився на сонце, міркуючи котра година. Ну, Тома, є купа причин для цього. Він звично заклав руку до кишені, якої вже давно не було, шукаючи неіснуючу цигарку. Том бачив цей жест мільйон разів тут вся річ у ненависті. Ненависті до всього пов'язаного з минулим. Скажи мені, Томе, як ми дожилися до такого? Замість місць звалище Мотлоху, шляхи від бомб, ніби викорчувані, а половина полів уночі світиться від радіації. Ото я й запитую, Томе, хіба це неогидний безлад? Так, сер, так воно і є. Тож бо Томе, людина ненавидить те, що зламало її, покалічило її життя. Така вже людська природа. Безглузда, мабуть, та людина вже так влаштована. Тому ми ненавидимо всіх і все, відгукнувся Том. Правильно, всю цю юрбу, яка в минулому верховодила у світі. От і маємо. Стоїмо тут у та в холоді, усередині все злиплося від голоду. Самі живемо в печерах, і нічого нам не лишилося, ні курева, ні випивки, жодної розваги, окрім оцих наших свят. Томе, наших свят. І Том подумки перебрав свята, які їм випали за останні роки. Згадав той рік, коли вони порвали всі книжки і спалили їх на майдані, тоді всі реготали, мов п'яні. А на свято науки місяць тому, коли притягли останній автомобіль, вони кидали жеребок і щасливчики могли поразу вгатити машину кувалдою. Настав полудень, сморід зруйнованого міста ширився в спекотному повітрі. Щось кублилося серед уламків будівель. Містере, ти більше ніколи не повернешся. Що, цивілізація кому вона потрібна, тільки не мені. А от я ладен дещо в ній піти, відгукнувся один із черги. Було в ній щось і гарне. Дарма переймаєшся, вигукнув Гріксбі, то все одно пусте. Етне, кажіть, наполягав хтось із черги. Ще з'явиться, от побачите, якийсь головатий і підлатає цивілізацію. Згадайте мої слова, та людина матиме чутливе серце. Нарешті вони вступили на головний майдан. У цей час до міста в'їжджав вершник, тримаючи в руці аркуш паперу. Посеред майдану виднілася обгороджена стрічкою ділянка. Том, Гріксбі і усі інші накопичували слину для плювка, просуваючись уперед, рухалися з готовністю і передчуттям втіхи, широко розплющивши очі. Схвильований Том відчував, як прискорено калатало його серце, а земля під босими ногами здавалася йому розпеченою. Ну, Томе, тепер наша черга. Пильнуй. На кожному кутку обгородженої ділянки стояли полісмени. Четверо чоловіків із жовтою поворозкою на зап'ястку – знаком їхньої влади над усіма іншими. Вони мали стежити, аби з черги не жбурляли каміння. Це для того наостанку пояснив Гріксбі, щоб усім вдалося разочок плюнути в неї. Зрозумів, Томе, ну, давай. Том укляк перед картиною, довго вдивляючись у неї. Та плюй, Томе! У нього пересохло в горлі. Ану, Томе, швидше. Але повільно вимовив Том, вона ж гарна. Гаразд, я плюну замість тебе. Плювок, Гріксбі, зблиснув на сонці. Жінка усміхалася тому з картини лагідно і загадково, а він, відповідаючи на її погляд, чув калатання власного серця, немов йому у вухах звучала якась музика. Вона гарна, повторив він. Іди вже, поки поліція, увага! Черга затихла. Щойно вони сварили Тома, що той занімів. Тепер усі повернулися до вершника. Як її звати, сер?» – тихенько запитав Том. Що картину, здається, Моналіза. Еге ж, Мона Ліза. Прослухайте оголошення. гукнув вершник. За дозволом влади сьогодні о півдні портрет на майдані буде передано до рук тутешніх мешканців, аби вони могли взяти участь у знищенні. Том і кліпнути не встиг, як натовп панічно заметушився з криками і сусанами, поніс його до картини. Почувся різкий звук роздертого полотна. Полісмени накивали п'ятами. Натовп ревів на все горло, і руки роздирали портрет, як шмат падалі зграя голодних птахів. Том відчув, як його просто жбурнули через розбиту раму. Він простягнув руку, безтямно мавпуючи інших. Ухопив клапоть маслянистого полотна і смикнув, видерши його, а потім упав і тусани винесли його на край натовпу. Закривавлений у пошматованому одязі, він дивився, як літня жінка жувала клапті полотна, як чоловіки трощили раму, ударами ніг, розривали цупкі частини полотна, дерли їх на дрібне шмаття. Лише Том стояв, приниклий осторонь від розбурханого натовпу. Він поглянув на свою руку. Вона міцно притискала до грудей клаптик полотна, ховаючи його. Гей, Томе, чого ж ти? гукнув Гріксбі. Не промовивши і ні слова, схлипуючи, Том кинувся геть. Він біг за місто, зруйнованою вибухами дорогою, полем через неглибокий потічок, біг, не озираючись, і затиснута в кулак рука ховалася під курткою. Надвечір він дістався до маленького села і проминув його. О дев'ятій уже був біля зруйнованої будівлі ферми. За нею, у тому, що лишалося від силосної башти, під накриттям він почув звуки, з яких було ясно, що сім'я спить, сплять мати, батько і брат. А Він поспіхом прослизнув тихенько у малі дверцята і ліг, важко дихаючи. Хтось його стусунув. Це був брат, котрому довелося сьогодні самому поратися біля грядок. Лягаю уже впівголоса прикрикнула на нього мати ще один штурхан, Том ліг, відсапуючись. Довкола панувала тиша. Його рука була притиснута до грудей міцно, міцно. Півгодини він лежав так, заплющивши очі. Потім він щось відчув холодне, біле світло. Це високо в небі зійшов місяць і маленький клаптик світла мандрував баштою, переповзаючи по тілу Тома. Тільки тепер його рука розслабилась, повільно, обережно прислухаючись до рухів тих, які спали поруч. Том підніс її до очей. Він повагався, глибоко вдихнув повітря, а потім очікувально рости з пальці і розгладив шматочок помальованого полотна. Усе довкола спало під місячним сяйвом, а на долоні в нього лежала усмішка. Він дивився на неї в білому світлі, що лилося з північного неба, і подумки промовляв до себе знову і знову усмішка, люба усмішка. Через годину він все ще бачив її, навіть після того, як обережно склав і заховав. Він заплющив очі, а усмішка не зникала у темряві. Вона все ще була з ним тепла і лагідна. Коли він заснув і світ поринув у тишу, а місяць веслував собі у холодному небі спершу догори, потім донизу, назустріч ранку.